Trzymają? Trzymają, tak. Ну, шановні колеги, починаємо наше засідання після більш як річної перерви. Бо минулий раз ми мали ще в березні засідати, але якраз почався локдаун. Отже, починаємо. Я хочу нагадати вам дуже важливу інформацію, що конкурсна комісія здійснює свою діяльність на засадах відкритості, публічності, прозорості, неупередженості, законності, рівності прав її членів, колегіальності прийняття рішень, незалежності, об'єктивності та обґрунтованості, недискримінаційного ставлення до кандидатів на зайняття вакантної посади керівника державного закладу культури. Це важливий момент, що ми керувалися в нашій роботі. Ще додаткова інформація. Нагадаю, що є і допоміжні критерії, на які ми повинні звертати увагу. Оцінки кандидатів. Це післядипломна освіта в галузі управління, ступень МБА, МПА, МЛА, магістра бізнес-адміністрування чи магістра державного управління, науковий ступінь доктора філософії чи доктора наук, досвід роботи на керівних посадах в українських міжнародних компаніях, установах, програмах, проєктах у сфері культури, володіння офіційними мовами Європейського Союзу, досвід розроблення і реалізації інвестиційних та інноваційних проєктів, схвальні відгуки в українських та іноземних галузях засобах масової інформації та бездоганна ділова репутація. Ще один важливий момент. На першому засіданні ми затвердили два важливих пункти. Це перше – голосування відкрите, результативне відкрите голосування, і доповідь 20 хвилин, питання-відповіді 30 хвилин. Отже, перед вами порядок денний, він кожного є. Якісь зауваження, доповнення? Немає? Немає. Затверджуємо такий порядок. Так. Це кожному претенденту 20 хвилин. Так, кожні 20 хвилин. Так. Ми не голосуємо за затвердження порядку. Чи голосуємо? Давайте проголосуємо. Хто за порядок денний? Проти? Тримались одноголосно. Отже, переходимо до другого пункту – заслуховування публічних презентацій, проєктів, програм розвитку закладу культури на 1 та 5 років та проведення співбесіди з кандидатом. Щойно ми домовилися, що порядок буде по алфавіту, от тоді першим буде пан Ігор Кожан. Так, по цьому питанню Ключковська Ірина Михайлівна є, Чевикін Андрій Володимирович є, Давимко Степан Антонович є, Чубай Соломія Григорівна є, от Савчак Ігор Миколайович, він відмовився, відсутній. Так, Дзюбенко Наталія В'ячеславівна є, Одрихівський Володимир Васильович є, Островська Люта Олеся Богданівна відсутня, вона відмовилася, і Литвинець Юлія Олександрівна є.
Тобто у нас кворум є, 7 чоловік, кворум 6. Отже, ми маємо повне право працювати. Отже, пан Ігор Кожан, перший наш претендент. От ми заслухаємо його програму. То прошу. Раз, раз. Чути? А, так, о. По часу скільки? 20 хвилин, так? Шановні члени конкурсної комісії, колеги, моя програма «Від традицій до інновацій» окреслює стратегічні цілі у розвитку Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького – на 2021-2025 роки. Мета її втілення – стабільний розвиток музею, оновлення і трансформація багатьох ланок його роботи. В сучасному світі зростає значення музею як банку духовних, естетичних, інформаційних активів нації. Музей має бути доступним і інтегрованим у загальнонаціональну і міжнародну музейну мережу. Один з найбільших музейних кластерів України, Національний музей, повинен функціонувати як мобільний, відкритий до інновацій, полікультурний, інклюзивний, творчий та інтелектуальний майданчик. І що особливо важливо, він має утримувати імідж речника здобутків української духовної культури у світовій спільноті. Який ми бачимо музей сьогодні? Національний музей – Шептицького – найбільший музей українського мистецтва. Визнаний в світі український культурний бренд. Його фондові збірки налічують понад 175 тисяч одиниць збереження. Національний музей – це потужний комплекс, який включає 11 будівель. Основним рушієм потенціалу музею є його професійна, наполеглива та націлена на результат команда. В своїй роботі музей поєднує наукову, фондову, реставраційну, методичну, виставкову, просвітницьку, видавничу діяльність та проводить заходи із забезпечення власної життєдіяльності. Ці напрями розвиваються синхронно і взаємно інтегровані для досягнення кінцевого інтелектуального продукту. Музей є інституційною платформою для комунікації аудиторії різного віку, освітньо-професійних напрямів та естетичних уподобань. Найкраще музей ілюструють показники його діяльності. Минулий рік на тлі спалаху пандемії подав чимало завдань і став поштовхом для інноваційних змін у різних ланках діяльності. Ми посилили медійну взаємодію із музейною аудиторією, збільшили свою присутність у соцмережах, які стали основним майданчиком комунікації. Започаткували серію промофільмів про музей і віртуальні тури експозиціями. Наш результат – понад 1,5 мільйона переглядів. У 19-20-х роках приступили до оновлення брендингу, фірмового стилю, логотипа, шрифтів. Створили нову айдентику. Оновлюємо навігацію у всіх локаціях. Ми усвідомлюємо наші завдання та виклики. Зупинюся на основних. Перше. Для успішної роботи музей потребує фінансових ресурсів і не може існувати без підтримки держави. Одним із основних стримувальних факторів вважаю недостатнє державне фінансування. Нашим першочерговим завданням є реставрація та ревіталізація пам'ятки архітектури національного значення палацової будівлі історичного ансамблю на Драгоманова. Окремі роботи по цьому об'єкту проведені. Готуємо пакет документів до представлення в межах державної програми «Велике будівництво». Також переконаний, необхідно активно залучити інші джерела коштів, меценатство, грантове фінансування, задіювати нові юридичні схеми та механізми, зокрема, громадські організації. Маємо досвід такої співпраці.
На сьогодні є попередні домовленості з потенційними меценатами, які готові долучитись у разі недостатньої державної чи грантової підтримки. Друге – зберігання фондів. Основними ризиками, що торкаються зберігання збірок, є брак ресурсу обладнаних фондосховищ. 175 тисяч одиниць збереження знаходяться на 1500 квадратних метрах. Лише за останні п'ятиріччя зібрання музею поповнилося на понад 4 тисячі одиниць. Нестача експозиційних площ. До огляду представлено заледве 1,5% від збірок музею. Недостатність реставраційних та офісних приміщень. Тому розбудова музею є одним із пріоритетів моєї програми. Третє. Музей повинен реагувати на стрімкий розвиток IT-технологій та нові інформаційно-комунікативні форми. Тому необхідно здійснити діджиталізацію усіх етапів музейної роботи, запроваджувати сучасні технології, підвищувати привабливість іміджу музею, оперуючи сучасними механізмами комунікації. Вирішення цього неможливе без залучення фахівців галузі культури, IT-сфери та бізнесу. У формі круглих столів, конференцій, хакатонів плануємо розпрацювати перспективну стратегію розвитку музею та запровадити інноваційні форми управлінського менеджменту. Четверте. Сучасна структура не відповідає темпам розвитку музею. У планах її реорганізація, створення підрозділів нових, лабораторії технічних засобів та цифрового розвитку, відділу комунікації і промоції, редакційно-видавничого відділу. Беручи до уваги основні проблеми, сформулюю своє бачення місії, візії, цінностей та завдань музею. Отже, у чому полягає місія музею? Музей – комунікативна платформа між традицією та новими знаннями задля проєкції національної культури у майбутнє. Візія музею. Національний музей повинен розвиватись як базова інституція зберігання та промоції української культурної ідентичності в державі та у світі, інтегруватись у міжнародний ринок культурних ініціатив. Цінності, на яких будуємо свою роботу – це професіоналізм, духовність, патріотизм, відповідальність, порядність, демократичність, гідність, відкритість, емпатія. Завдання музею. Музей повинен виконувати свої засадничі завдання зі зберігання, комплектування збірок та їхнього інтегрування в науковий і культурний контекст. Поглиблювати освітню роль, слугувати осередком пізнання і широкої промоції української національної культури і духовності в державі та у світі. Розвивати видавничу діяльність, впроваджувати сучасні комунікативні технології та соціокультурні інновації. А тепер дозвольте познайомити вас із основними напрямами програми розвитку на 5 років. Стратегія музею передбачає 7 найважливіших напрямів. Перше. Розбудова і оновлення інфраструктури музею. Пріоритетним завданням вважаю розвиток території історичного комплексу музею. Продовжу домагатися закріплення за музеєм прилеглої земельної ділянки. В планах реконструкція корпусу 30-х років зі здійсненням його добудови. Ескізні проекти напрацювання здійснили фахівці Львівської політехніки. Це дозволить розширити потужності експозиційних, реставраційних та фондових площ. Також на місці сучасної господарської споруди плануємо звести нову будівлю для офісних приміщень та інклюзивного простору. Проєкт, розроблений Інститутом «Укрзахідпроєкт реставрація», пройшов громадські слухання був. Складено проєктно-кошторисну документацію. Поруч із головною будівлею розглядаємо спорудження нового музейного культурного комплексу на території між вулицями Низький замок та Лесі Українки. Нині тут знаходиться стихійний ринок «Вернісаж». Питання закріплення за музеєм земельної ділянки буду апелювати до міської ради. Новий комплекс повинен стати комунікативно-мистецьким простором, культурно-освітнім та виставковим центром сучасного мистецтва з депозитарієм відкритого типу. Ескізні проєкти виконані Інститутом архітектури та дизайну Національного університету «Львівська політехніка».
Окрім того, слід провести реконструкцію застарілих інженерних комунікацій, оновлення автомобільного парку, встановлення системи автоматичного сухого пожежогасіння. Друге. Зберігання та новації в обліку фондових зібрань. Втрати музейних предметів минулих років є нашим болем. Слід запровадити приховане маркування збірок та встановити системи відеоспостереження у сховищах та експозиціях. Вирішення цього питання без державної підтримки неможливе. Серед завдань хочу наголосити на таких. Обладнання фондосховищ засобами регулювання мікроклімату, оптимізація використання приміщень під сховища, створення сучасних фондів графіки. Питання обліку першорядним є подальше оцифрування зібрань і документації, продовження та активізація процесів електронного обліку музейних предметів. Третє. В ділянці наукової роботи важливим є дослідження і урізноманітнення форм презентації національної спадщини. Продовжимо працювати над вивченням та каталогізацією колекцій, дослідженням творчості митців. Плануємо підготувати до друку повний науково-інвентарний каталог творів живопису 19-20 століття та електронний і видавничий проєкт «Енциклопедія Національного музею імені Шептицького». Надалі будемо розвивати редакційно-видавничу справу, яку вважаю одним із найефективніших інструментів просування музею та його збірок. Четверте. Сучасні технології і підходи у музейному просторі. Важлива іміджева риса музею – доступні та відкриті збірки. Продовжимо формування єдиної бази даних. Це актуально не лише у ділянці облікування, а й у забезпеченні широкого інформаційного доступу до фондових зібрань, зокрема на сайті музею. На цьому етапі у співпраці з IT-компанією EPAM створили дизайн бази даних на основі науково-уніфікованого паспорта. На черзі – програмне забезпечення. Основним чинником донесення мистецьких пам'яток до глядача є експозиція. Важливо осучаснювати її форми через архітектуру простору, айдентику залів, науково-інформаційні матеріали, новітні технічні засоби та аудіовізуальні технології. З останніх наших досягнень оновлена постійна експозиція в Меморіальному музеї Троша виставкові проекти останніх років. Музей повинен стати осередком змістовного відпочинку з відкритими опціями для кожного відвідувача. Ми за відхід від архаїчної, споглядальної, імперативної форми діалогу з відвідувачем. Наша модель – дозвілля, настрій, враження, знання, досвід. Відчинивши двері музею, відвідувач повинен відчути дружнє середовище і увійти в комфортний простір засвоєння нової інформації та отримання нового досвіду. Нова модель комунікації – відвідувач, незалежний від екскурсовода. Плануємо збільшити сегмент інтерактивних послуг. Аудіогіди, звукові і візуальні спецефекти, інфографіки, анімаційні ролики та інше. Окрім традиційного пакету послуг, розширимо спектр активностей, мистецьких акцій та пізнавально-розважальних подій на базі музею. Музей повинен орієнтуватися на відвідувачів різних поколінь, освітніх, професійних напрямів та естетичних потреб, а також бути місцем приємного родинного дозвілля. Музей має розвиватись як інтерактивний освітній майданчик для дітей. Надалі будемо працювати над програмою з музейної педагогіки та урізноманітнювати форми інших пізнавально-виховних проєктів. Орієнтуючись на досвід попередніх років, плануємо розширювати програми для реабілітації людей з інвалідністю. Музей має стати необмеженим простором для соціалізації осіб з вадами зору. Продовжить діяти клуб «Кому вперед» – осередок батьків дітей з важкими вадами зору. В експозиції представили 3D-копії найвизначніших творів іконопису 14-15 століття. На черзі перлина українського бароко – богородчанський іконостас. Стартувала програма для відвідувачів з вадами слуху. Наші співробітники опанували ази жестової мови. Проєкт матиме продовження. Працюємо над поліпшенням інфраструктури. У головній будівлі розглядаємо розміщення ліфтової шахти, фінансові розрахунки, технічні умови для цього проєкту підготовані.
П'яте. Комерційний маркетинг. Продовжуємо розвивати співпрацю з Центром незалежних досліджень «Соціоінформ», яка допоможе провести моніторинг аудиторії потенційних та фактичних відвідувачів, вивчати запити ринку, розширювати асортимент послуг, робити більш гнучкою та заохочувальною квиткову політику. Важливою в цьому напрямі є стратегія супутніх пропозицій. Арт-кафе на Драгоманова, літній театр в саду Івана Троша, випуск сувенірної продукції та мерчу з музейною атрибутикою. Шосте. Синергія зусиль. Слід удосконалювати стратегію управлінського менеджменту, створити умови для професійного зростання та творчої самореалізації працівників, розширювати можливості стажування в Україні і за кордоном та стимулювати вивчення мов. Музей відкритий до колаборації над виставковими проєктами з мистецькими галереями, незалежними кураторами, сучасними митцями. Плануємо розвивати досвід міжмузейної співпраці, зокрема обміну виставками, музей-гість, в тому числі міжнародними. Для успішного функціонування установи важливою є її взаємодія із соціумом та суспільний резонанс. Продовжуємо розвивати партнерство з науковими мистецькими інституціями, галереями, будемо зміцнювати контакти з діаспорою та сприяти громадським культурно-мистецьким ініціативам. Перспективний напрям – підтримка музею відомими особистостями, авторитетами у різних галузях знань та громадська активність в Україні і у світі. Інститут амбасадорів та їхня присутність в житті музею є надзвичайно важливою. Серед останніх здобутків – відновлення Союзу прихильників Національного музею, який розпочинає свою роботу. Наступна теза. Музей – привабливий туристичний арт-кластер. В наших планах подальша співпраця з турфірмами, туроператорами, екскурсійними агенціями, спільно з органами міського самоврядування плануємо створити навігацію по культових місцях історії музею. Сьоме. Стратегія комунікації. Час вимагає нових форм комунікації і посилює присутність музею в інформаційному просторі. На порядку денному впровадження сучасних технічних систем онлайн-комунікації, просування сайту та Ютубу, робота над якими тривала останнім часом. Напрацьовуємо сучасні форми зовнішньої комунікації. Плануємо надалі підтримувати зв'язки з національними та міжнародними медіаресурсами. Розвивати всебічну піар-програму музею, створити єдиний впізнавальний образ та стиль соціальних мереж усіх підрозділів музею, реалізувати програму зовнішньої візуальної комунікації. Не менш важливим є розвиток внутрішньої комунікації, імплементувати програму Discord для налагодження онлайн-комунікації усіх підрозділів та здійснення менеджменту, працювати над кризовими комунікаціями тощо. Дозвольте озвучити програму розвитку музею на рік. Підготувати та подати пакет документів на проведення реставраційних робіт палацової будівлі історичного комплексу в межах державної програми «Велике будівництво». Посилити співпрацю з органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями, незалежними експертами в сфері культури, з IT-компаніями, медіагрупами. А тепер поточні завдання – продовжити оснащення реставраційної майстерні книги, відкрити постійні експозиції в меморіальному будинку Свінцицьких, музеях Новаківського та Левицького, працювати над концепцією оновленої експозиції «Українське мистецтво 12-го, початку ХХ століття». Створити арт-зони на території історичного комплексу та у саду Івана Труша, реалізувати видавничі проєкти, каталог ювілейної виставки «Стефаника», літопис музею, републікацію монографії Залозецького Олекса Новаківського. Здійснити довидавниче підготування монографії «Мистецька школа Олекса Новаківського», каталогу «Давній портрет», завершити повне оновлення навігації та продовжити ребрендинг. Представити постійні експозиції 3D-копію Богородчанського іконостаса. Створити мобільний додаток для дислексиків в основі музею Труша. Підсумовуючи, хотів би озвучити тези, у яких закладено концептуальне бачення стратегічних перспектив музею. Отже, музей – це
спільний дім, доступний, відкритий для всіх, відкритий депозитарій, платформа для освіти та інновацій, інститут амбасадорів, інституція з модернізованою інфраструктурою. Національний музей повинен обійняти провідні позиції в мережі світових музеїв та інтегрувати українську культуру і мистецтво у міжнародний культурний контекст. Дякую. Дякую за увагу. Напевно, в свій час ми в 10-11 роках зробили найбільш такий вагомий міжнародний проєкт. Це була виставка давнього українського мистецтва, тур цілий в Сполучених Штатах Америки, де були 4 дислокації, себто понад рік, себто тривала півтора року, майже тривала ця історія разом з музеєм, від заповідником Софія Київська, Києво-Печерським заповідником, так, де ми експонували наші твори. Ікони представили були в Нью-Йорку, в Вашингтоні, Х'юстоні, Делавері. А перед тим виставка, яка була підготовлена, скомплектована, так, вона була заекспонована місяць в часі Євхаристійного конгресу в місті Анкона в Італії на прохання Ватикану. Це був один з таких проєктів. Далі ми ті виставкові проєкти, які в нас є проблема, знову ж таки, ікона – це є твори мистецтва, музейні предмети, які вимагають дуже специфічного відношення до них. Тобто збереження – це мікроклімат, який має дотримуватися, збереження при перевезенні спеціальні футляри, які забезпечують при різних аваріях, але тобто це на той проєкт було зроблено, бо гроші на нього давав Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. Воно було зроблено так, відповідно, як воно має бути. Далі ми по наших фондових збірках, які ми мали, це виставка давньої європейської графіки, яка експонувалася в цілому ряді міст в Польщі, в Києві, зокрема, в музеї книги так само. Тобто цілий проєкт мав свою дорогу, неодноразове експонування цієї виставки. Виставка творів Івана Труша, де коли ми до 140-річчя від дня народження, так само мала своє продовження поза межами України, яка експонувалася. Далі ми напрацьовуємо різні проєкти. Ну, по багатьох проєктах до нас звертаються і музеї інших країн, де ми даємо ту чи іншу інформацію. Тобто такі зв'язки ми маємо налагодження, які систематично десь вони працюють. Так само і з музеєм українським музеєм Нью-Йорку, так, виставка, яка була присвячена Мазепі, так, ми так само брали в ній участь, яка експонувалася в Нью-Йорку. Прошу. Включився мікрофон. Ну, я сиділа і підраховувала. Да, я сиділа тут, робила певні підрахунки, і у вас фактично знаходиться 11, якщо я вірно підрахувала, 11 будівель. Так. 3 – це орендовані і 9 – це власні. І загальний штат – 173 людини. Ну, на мені, я розумію, що це, напевно, питання не стільки до вас, а більше, напевно, до органу управління. Цього недостатньо. На ту програму, яку ви подали, ну, направду, фактично для того, щоб створити піар-відділ, ну, чи відділ комунікації, відділ видавничої роботи, вам фактично потрібні додаткові штатні одиниці. Це перше запитання. Як ви плануєте, якщо все буде добре, і
Як ви плануєте вирішити це питання? І друге питання стосується реставрації. Я так зрозуміла, що в цьому році ви не подавалися на проєкт «Велика реставрація», не з проєктно-кошторисною документацією, не з розробкою проєктно-кошторисної документації, так? Тобто ви, це йде в наступні роки. Я почну з другого питання, так? Воно вже ближче, як вже на тому, а потім по першому питанню. Так, ми не подалися на велику реставрацію в цьому році з огляду того, що під час пандемії коронавірусу я був на самоізоляції 2 тижні. Так, люди, які так само були, мали бути задіяні в тому, так само були, так само хворі, захворіли, мали інфекцію коронавірусом, відповідно, і в часі, там обмежений дуже час був. На цього року воно дуже-дуже коротко було, і просто, ну, в силу, якби я ще був ті 2 тижні міг працювати, нормально так виходити на роботу, у мене дочка захворіла була, я мусив бути, ну, не мав права бути на роботі. Але якщо ми говоримо сьогодні про Драгоманова, бо, кажу, це болюче моє питання є. Ми в 2005, 2006, 2007, 2008 роках, так, державна субвенція, яка цільово давалася на Львів, давалася цільові суми на реставрацію комплексу Драгоманова. Ми зробили багато і дуже багато. Де мені колись свій час сказали, що ми вам, фірма, яка робила, яка виграла тендер, була, що ми вам зробимо то все красиво. Я кажу, хлопці, мені не треба красиво, ви зробіть так, ви прийдете, зробите, так? А нам тут лишатися і нам тут жити. Нам з тими будівлями, зі всім працювати і жити лишається. Ми зробили багато там, але проєктну кошторисну документацію по території самій, упорядкована територія, нові комунікації, нове опалення, система, по палацовій будівлі, цоколь, гідроізоляція всіх будівель комплексу, бо комплекс Драгоманова включає 1, 2, 3, 4, 5, 6 будівель тільки, так? Це великий міністр, будучи в суботу, був минулу суботу на Драгоманова, так? Він оглядав це і сказав, так, це все добре, є добре, так? Палацовий корпус потребує реставрації. Щоб зробити цей корпус реставрацію, так, в 2010 році, так, я подав документи на Міністерство культури. Яків Якович був тоді, виконував обов'язки керівника служби. Я пакет документів дав, підготував, дав на те, щоб йому був наданий статус пам'ятки архітектури національного значення. Я зробив собі ще більшу проблему, так? Бо обіцяли, що на пам'ятки національного значення першочергово дадуть кошти. Коштів по нинішній день не дали. Міністр, будучи на Драгоманова, сказав, що буде намагатися виділити кошти, знайти кошти, так, ще цього року на проєктну кошторисну документацію. На ПКД, щоб, ті, щоб ще в цьому році вона була зроблена. І по першому питанню, так. Я свідомий того, що так, ми є, розумієте, ми є великий музей, дуже великий музей. Серед художніх музеїв ми є найбільший художній музей України. Художні музеї мають свою специфіку, де багато різних є нюансів по збереженню творів, так, по їх експонуванню, по їх оформленню. Це тягне за собою дуже багато певних речей. Але сьогодні без певних речей, без оцифрування, яке ми проводимо в значній мірі, по багатьох фондових групах, проводимо самотужки без підтримки держави, без фінансування. Музей потребує реорганізації своєї структури, щоб робити ті питання, про які я говорив. Без реорганізації структури музею, так, я, напевно, шкодую, розумієте, ну, будемо так казати, по певних питаннях ми переглядали структуру, правда, десь років 4 тому, 5 було питання. І де я якось трошки, напевно, не так добре зробив, щоб утримати відділи, а не сектори, так,
десь при певних речах сього, сьогодні то питання треба переглядати, і структуру музею треба чітко поділити, де люди б займалися фондовою роботою, чисто, так, де займалися науковою роботою, бо науковою роботою всі наукові працівники, ну, на жаль, те, що ми маємо, повноцінно нею не займаються. Люди, які мають до того дар, які мають до того знання, так, вони мають тим займатися і виконувати ту роботу. Інші мають займатися тим, чим вони можуть, або зобов'язати тим, що вони, що є потрібно для музею, для установи. Для установи. Прошу. З п'ятого. Ну, шостого, так. Шостого. Так. Перепрошую. Тобто ви з 2005-го... Ще раз? Добре. Ні, світиться. Світиться. З 2005 року. Скажіть, будь ласка, у мене таке моє перше найболючіше питання, оскільки я мама особливої дитини і займаюся інклюзією. Як ви собі уявляєте інклюзію? Незрячі люди? Добре. Дислексія? Теж. Що ви будете робити з візочниками, з ДЦП? Це таке, взагалі, що ви збираєтеся робити по інклюзії? І чому цього раніше не було зроблено? Чому не було доступу до музею людям з особливими потребами? Оскільки ви з 2005 року. Це є перше питання. Друге питання. Як ви хочете наблизити музей, наприклад, скажімо, до дітей-школярів? Тому що для них це взагалі щось недоступне є. І третє питання, скажіть, будь ласка, тобто у вас там досить важкі двері входу, так, взагалі багато сходів. Плюс, як ви збираєтеся вирішити питання з стихійним ринком вернісажем, бо ви сказали, що ви хочете, ви можете собі уявити, що це почнеться. Так. І ви сказали, що ви хочете налагодити співпрацю з міською радою. І здається, що міська рада досить нас відкрита, і чому цього раніше не було зроблено. Та багато, тобто, кроків, про які ви говорили, мені просто цікаво, це вже скільки, 15-16 років ви на посаді, чому не було, я вам відповім зараз. Та, чому не було якихось речей та зроблених, і, звичайно ж, це музей Драгоманова, який я дико любила з дитинства, потім в якийсь момент взагалі перестала туди ходити, не знаю чому. Останнє питання, в мене їх просто багато, які ви вважаєте по піару, ви говорите, маркетинг, піар, амбасадори, відомі люди, співпраця з громадськими організаціями, чому це теж не було раніше зроблено? І які найбільш по промоції найгучніші проекти, які ви особисто курували? Дякую. Прошу. Там треба список цілий виписати. З чого почати, скажіть, будь ласка. Там шість питань, що найменше було. Шість питань, що найменше там було. Ну, так можна коротко. Давайте по інклюзії. Так? Якщо ви чули, я казав, що є на проспекті Свободи, так, встановлення ліфтової шахти. Міська рада три роки тому виділила була 30 тисяч гривень на всі установи, прикидали архітектори, так, прикидку, де що можна зробити. Як ви розумієте, кожна пам'ятка в нас є пам'ятка архітектури. Зробити для візочників щось практично неможливо. Прикидали навіть на проспект Свободи, так, на площадку, саму перед музеєм. Як має виглядати той пандус? Він мав би майже сягати по нормах на тому травнику або на краю самого тротуару. Всередині ставити пандуси, упаси Боже, бо здорові люди стануть інвалідами. Я категорично проти. Вихід є. Є захід від вернісажу, брама, дзвінок, так? Подвір'я, де візочник заходить, ліфт з подвір'я, де робиться нормально на другому поверсі, на третьому поверсі, вихід на веранду. Каже,
які мають такі ліфти, я бачив на заході, бачив, це нормальне явище є. Є. Проектно-кошторисна документація є. Я вам скажу, є. Ми вже багато років, міністерство, наше рідне міністерство, за всі ті роки, до Дня інвалідів, так, людей з інвалідністю, будемо так казати, сьогодні, подавало такий запит, що є зроблено і що треба для того, щоб зробити. Ми кожний рік подавали, що ми хочемо зробити, що ми можемо зробити, що ми хочемо зробити і що для цього потрібно. Для того, щоб поставити цей ліфт на проспекті Свободи, так, потрібно 2 мільйони 600. Ви казали про меценатів. Прошу? Меценати є, є гранти по інклюзії. Чи ви, можливо, співпрацювали по інклюзії, з ПФом? Давайте, давайте гранту, далі так, по інклюзії. Тобто для сліпих ми так само є тактильні дошки зроблені. Це я так само говорив про це. Для людей з поганим зором так і сліпих є, відповідно, те, що можна зробити. Інакше сходів так є багато. До нас приходили і на майстер-класи, і на екскурсії. Ми водили так, ми працівників наших до того долучаємо. Візочників ми так само з візочниками працювали. Так, ми заносили наші працівники, так і я особисто так само носили візочників. Я з Уляною Слюсар багато-багато років знайомий, ми багато що спільного доброго зробили були, так, і нема на то. На Драгоманова, так, арсенал ідей, він обладнаний пандусом таким, яким, який має бути. Проблема інша є. Проблема в туалетах, які так само на проспекті Свободи можна зробити. При фінансуванні державному це можна зробити в часі реконструкції палацового корпусу і на Драгоманова. Художньо-меморіальні музеї, так, у нас буде один об'єкт, серед художньо-меморіальний, який для візочників буде доступний. Це музей Труша. Якщо ми до кінця року зробимо експозицію «Мистецька школа Олекса Новаківського», так, там це буде доступ. В інших локаціях, ну, це не є можливе зробити. Не є можливе. Ні в Кульчицької, так, ні в Левицького, бо там сходові... Неможливо. Неможливо. І пам'ятки архітектури, відповідно, які є... Ну, обмежені. Труша так само цього не зробиш. Я за те, щоб це зробити. Ми працювали, я налагодив був в свій час зв'язок з, для роботи з малозрячими і сліпими, так? З музеєм в Стальовій Волі, який є основним музеєм, який несе, розвиває цю програму співпраці по роботі з неповносправними людьми. Наші співробітники, цілий ряд, їздили на семінари, які там проводилися. Поляки, викладачі, приїжджали до нас, до Львова, і на базі нашого музею, спільно з історичним музеєм, ми все ці заняття проводили. Ми навчили до певної міри людей. І те, що зараз сьогодні зроблено, і ще буде робитися, зокрема, по Богородчанському іконостасу, ця робота проводиться. Те, що ми можемо зробити. Ну, це потребує великих коштів. Розумієте, якщо ми не маємо коштів, я сегрегую, де в першу чергу, я би хотів би туди дати, але я не можу, бо є певні речі, які треба вже сьогодні і терміново зробити тут. І ще які проекти я основні робив, так, будемо казати, є багато проєктів різних, робив виставок дуже багато, так, зокрема, але вважаю те експонування за те, що за нові експозиції зроблені за моєю участю, всі, де я давав і ідеї, і показ, і все решта, виставкові зали і по художньо-меморіальних музеях, зокрема, так само, так, плюс Богородчанський іконостас, з яким проблема була, який руками стояв і говорили, що там в тому залі не можна його заекспонувати, бо він тисне на стелю, велика арка і все решта, де я запропонував рознести це на стіну, робити конструкції металеві, де вся вага на капітальну стіну, яка має міцний фундамент, яка є міцною, і цей іконостас вже, напевно, вражає всіх. Як міністр культури прийшов на іконостас, на експозицію зайшов в зал, де іконостас, він затримав дихання. Таких випадків я бачив багато.
Прошу, ще щось. Ігорю Володимировичу, а чи можна трошки детальніше саме от про ту ідею будівництва нового комплексу? Я так розумію, що там експозитарій має бути, депозитарій. Є кілька речей. Я вам скажу ще одну річ. Все ще скажу те, що є. На Драгоманова розбудова, де господарські приміщення наші є, котельня є, гараж і арсенал ідей. Той корпус, ви знаєте, напевно, так? І стоянка наших автомобілів, трьох, які є при брамі, так? Там на ту частину господарського корпусу від котельні до огорожі є розроблений проєкт, «Укрзахід проєкт реставрацію», повністю від і до, так, як має бути. Прийшло обговорення міській раді, громадське слухання з мешканцями, з сусідами, погодження відповідних меж і так далі, так далі. Все було так. Питання фінансування. Якщо це колись, в той час, як проєкт був розроблений, це коштувало біля 4 мільйонів, сьогодні це коштує десь два рази з гачком більше, під 9 мільйонів. Але це дасть можливість. Ми в палацовому корпусі так, маємо відділи, де наші працівники є. Все сидить один в одного майже, нормальних умов для роботи немає. Друге, ті приміщення, якщо збудувати там, принести офісні приміщення, там же відкрити і відповідно арсенал ідей поновити в тому приміщенні, плюс виставковий зал і інші офісні приміщення, то звільнивши приміщення в палацовому корпусі, їх можна використати для розширення бібліотеки, яка у нас поповнюється нормально, так? Для архіву приміщення, які є дуже в тісних, не найкращих становищах, так що таким чином. А по вернісажу, так, я колись давав. Я вам ще одну річ скажу. Ще одну річ, як кажете, як воно було. В свій час я до Андрія Івановича звернувся за закріпленням земельної ділянки за другим корпусом на Драгоманова. Під 40-м будинком є, вони мають подвір'я, а там є далі сад, який є міською територією, не задіяний ні під що. Я колись планував, на цитадель просив, де мені було сказано, перепрошую, там дитяча школа Олімпійського резерву, стрільби з лука, туди не можна. Збоку, давайте розглянемо то питання. Я дав листа, просив, зустрічався з Андрієм Івановичем. Питання йшло до того, щоб закріпити ту землю за музеєм. Якщо є земля, то її можна замовляти проєкт, нормальний проєкт, не ескізний. Бо розробляти проєкт без землі – це неможливо. Має бути земля, тоді йде проєкт. Мені пообіцяли, так, ми вам це дамо. Бокало був начальник управління земельних ресурсів Львівської міської ради, який займався тим питанням. Так. Василь Косів був тоді заступник голови міста з гуманітарних питань. Вони тим питанням займалися. 2-3 роки воно вже виходило на фініш. Пізніше Андрій Іванович скасував то. Питаюся його, яким чином це. А от ми збудуємо музей, коли ми будемо будувати нове приміщення для ратуші, отут на Шевченка, Городоцька, так, в тому трикутнику, от там ми і збудуємо той Іван. Вибачте, значить, без розвитку побудови музею, музею є тісно, збірками, ми не можемо показати наших експозицій, те, що ми маємо. А на вернісаж так само я свій час давав листа. Я свій час давав листа по питанню вирішення вернісажу з проханням закріпити ту ділянку для музею. Разом із директором театру Занковецької, бо вернісаж є територія, яка є між нами, відповідно, розробляли проєкт і як дипломна робота студенти, архітектори, реставратори, бо на площі вернісаж там каплиця Святої Катерини, де би можна було і показати,
і археологію, так, і фонди нормальні, і також навіть частково зробити ті магазинчики вернісажу нормально, які би виглядали. А також, каже, все цілить культурний комплекс з відкритим депозитарієм, який можна було з'єднати переходом від будинку на проспекті Свободи 20 до того корпусу через під дорогою або, ну, швидше всього під дорогою. Не вдалося за той період вашого директорства. Що ви вважаєте невдачею? Пані Ірино, мене найбільше болить, я вам щиро кажу, це руками, це без пафосу, без нічого, так? Мене справді болить і дуже болить, це питання Драгоманова. Ви знаєте, що коли ми до 150-річчя від дня народження митрополита, половина території, де ми експозицію, другий корпус, зробили своїми силами все, без копійки державного фінансування, зробили і освітлення, зробили побілку, зробили експозицію, оформили твори, підготували все. Подвір'я і половину даху Свінцівських будинку, так, які крили міддю, гроші скінчилися, вся робота припинилася. Я звернувся до людей, був. Мені помогли. Не мені помогли, помогли музею. Було зроблено в часі, коли ми відкривали виставку, присвячену митрополиту, ще майстри на даху будинку Свінцівських припинили роботу стукати, так? Але це було зроблено. Мене це болить. Мене болить, відповідно, те, що ми могли зробити своїми силами, ми зробили, там багато зробили. Але далі це є пам'ятка національного значення, це є відповідні вимоги до пам'ятки, до проведення певних робіт, які, ну, неможливо виконувати собі просто господарським способом. А коштів, ну, кажу, проєктно-кошторисна документація, коли ми закінчили, цебто в 8-му році, вона коштувала 800 тисяч гривень, так, на палацовий будинок, то на сьогоднішній день вона сьогодні складає 2 мільйони. Великі і невеликі гроші. Але без ПКД дальшого кроку по роботах по Драгоманова неможливо. Що би не говорили, що би не хотіли, питання є відкритим. Інститут, який є при Міністерстві культури управління, так, який знаходиться на території Києво-Печерської лаври, так, проводить постійно семінари для керівників установ. Такі семінари я відвідував неодноразово, так що де маю посвідчення відповідні про проходження по годинну курсу лекцій, практичних завдань, так що таким чином. Це та база, на якій, яка є для працівників. Так, вони фактично були щороку в час карантину, відповідно, це от минулий рік, цей рік. Таких речей не проводиться. Степане Антоновичу, питання, я зрозумів. Питання те, що державних коштів на придбання музейних експонатів, так, давним-давно немає. Через дирекцію виставок я придбав, ну, це музей поповнився, напевно, за останні роки
десь 5 експонатами. Ну, які будемо казати так дотично, треба музею, не треба музею. Ну, відносно. Питання в другому. Це художники, які виставляються в музеї. Ми грошей не беремо, ми просимо, що ми вибираємо твори для поповнення наших збірок. Бо без цього ми мали би, знову ж таки, білу таку сторінку, яку ми вже, ну, будемо казати, пройшли в свій час. Без того не може. Музей має показувати своїми творами, поповненнями те, як розвивається українське мистецтво, українська культура. Ми підтримуємо зв'язки, знову ж таки, з діячами української культури за кордоном. Такі надбання, що я в свій час в 10-11 році привіз збірку Галини Горюн-Левицької з Торонто, так, яка, напевно, є найбільшим таким вагомим і цільовим внеском поповнення збірок Національного музею у Львові, з якою я вів до того телефонні розмови, напевно, 3 роки. І коли я їхав забирати, брати ту колекцію, то я її не хотів навіть передзвонити, сказати, що ми вже їдемо, щоб забрати то, так? Від неї, бо мене серце боліло, щоб в неї серце не боліло. Це збірка Миколи Мушинки, яка експонувалася і окремо я її давав експонування і в мистецькому арсеналі, і в літературному музеї, музей літератури в Києві, яка експонувалася, мала ціле турне по Україні, по багатьох різних музеях, яка прийшла як виставка, до якої я зробив вступну статтю і сказав, що може би, колись прийде час, і та колекція прийде в ту майстерню, з якої пішла в світ. Мушинка, побачивши той каталог, перечитавши, зібрав родину і передав, подарував цю колекцію музею. Ми маємо поповнення колекція Ірени Носик, так, яка з Сполучених Штатів Америки передала свою спадщину і свої твори, і збірку колекції, яку вона збирала. Ми дістали великі архіви Адама Лісікевича з Америки, Володимира Поповича з Франції. Відповідно, музей має поповнення. В свій час це і дружина Гніздовського передала твори до Національного музею, Національного художнього музею України. Так що таким чином поповнення є. І, кажу, і окремі дарування, не тільки збірок, є окремі ті чи інші твори, які даруються музею. Прошу пана Остапа, запросити. Прошу пана Остапа, напроти. Так. Пане Остапе, маєте для доповіді 20 хвилин і 30 хвилин на питання-відповідь. Можливо, почекаємо хвилинку на презентацію, хоча так, я розумію, так. Що... Але, в принципі, можемо тоді не чекати, починати, тому що презентація в нас є роздрукована. Доброго дня, шановна комісія. Вашій увазі представляю стратегію розвитку Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького на 2021-2026 роки.
Нашу стратегію ми назвали «Шанс на зміни». Така маленька заувага. Протягом презентації буде дуже часто звучати слово «ми», тому що ця стратегія, вона розроблялася командою. Командою однодумців, командою людей, які мають спільні цінності, спільні ідеї. Це є музейне середовище Львова, це є проактивна частина колективу Національного музею у Львові. Знову ж таки, ця стратегія базується на статуті Національного музею, на законах та законодавчих актах, на стратегічних планах ІКОМу, а також на громадських обговореннях. Національний музей у Львові, як відомо, був заснований митрополитом Андреєм Шептицьким як церковний музей, який згодом переріс в визначну інституцію, яка стала однією з найбільших і найважливіших музейних інституцій українського мистецтва в Україні. Першим директором став молодий науковець Іларіон Свінціцький, який став одним із перших, насправді, музеологів Західної Галичини і який заклав основні тенденції розвитку інституції. В спадок ми дістали потужну та розвинуту інституцію, яка складається з двох основних будівель, яка складається із художньо-меморіальних музеїв, яка складається з реставраційного центру, фондових приміщень, а також з філіалу у Сокальщина у Червонограді. Збірки музею. Насправді, збірки музею – це одна із найцікавіших та найбагатших колекцій українського мистецтва в Україні і налічує близько 180 тисяч експонатів. В збірці всесторонньо висвітлена історія українського мистецтва, але насправді нашою перлиною збірки – це є колекція українського іконопису. І я вважаю, що колекція українського іконопису має стати, мабуть, пріоритетною для українців, власне, для нашої інституції, тому що збірка українського іконопису є надзвичайно важливою для історії Східної Європи. І я вважаю, що, власне, завдяки цій колекції ми можемо співпрацювати на міжнародному рівні. Коли ми почали працювати над цією стратегією, ми почали роздумувати, що ж таке є музей. Ми багато років працюємо в музеї, ми багато років працюємо над музейною проблематикою, і дуже великим такою допомогою для нас стала дефініція ІКОМу, яка стверджує, що сучасний музей – це є інституція поліфонічна, і це є поліфонічний простір. Музей, в першу чергу, це є простір для діалогу, тому що там, де починається діалог, там вирішуються проблеми минулого, і ми певним чином можемо позбутися проблем в майбутньому, тому що лише проговорення проблем допомагає нам очищуватись. Музей є простором і платформою захисту різноманітних спогадів для майбутніх поколінь. Сучасний музей мусить гарантувати однакові права та рівний доступ, діяти прозоро, сприяти людській гідності, збирати, зберігати, досліджувати і роз'яснювати та промувати артефакти через виставкову та освітню діяльність. Чи ці всі речі зараз виконуються в Національному музеї? Це є під питанням. Базові принципи нашої команди, які ми бачимо в діяльності оновленої інституції – це є відповідальність, це є прозорість, це є професіоналізм, системність та доступність. Працюючи над цією стратегією, ми знову ж таки для себе думали, з чого нам почати і куди нам йти. І, власне, ми подумали, що ми мусимо почати з середини, з музейних проблем, які є всередині інституції, і тоді виходити назовні, виходити на громаду, тобто на місто Львів, виходити на Україну, а також на світ. І, власне, такі основні стратегічні вектори – це є музей для музею, музей для громади, музей для України, музей для світу. І окремий вектор – це є комунікація та промоція. Музей для музею. Звісно, що поряд із колекціями, із збірками, із будівлями, одним із найцінніших активів музею – це є команда. На сьогоднішній день, на жаль, ми маємо колектив високопрофесійних працівників музею, які не є, на жаль, об'єднані командою. Колектив частково є демотивований. Дуже часто люди професійно і емоційно вигоряють, тому що зараз, на сьогоднішній день, на жаль,
люди відчувають, тобто на людей кладеться дуже багато обов'язків, але люди не відчувають, що вони певною мірою впливають на розвиток інституцій і на політику інституцій. Музейний колектив, на жаль, на сьогоднішній день не впливає на виставкову політику, на наукову політику, на фондову політику. Знову ж таки, питання. Музей зараз частково почав працювати як інституція, але дуже часто забуває про персоналі. Чи ви останнім часом можете назвати видатних науковців, реставраторів, експозиціонерів, які працюють в Україні і є відомі на національному рівні? На жаль, дуже часто вони певною мірою замовчуються. Я вважаю, що дуже важливим є перехід на конкурсну основу прийняття на роботу. Тому що останнім часом, на жаль, прийняття на роботу працівників проходить виключно за співбесідою з дирекцією. Ми мусимо осучаснити адміністративну структуру. І знову ж таки, для команди музею ми мусимо почати додаткові джерела фінансування і підвищувати рівень компетенції працівників. Інфраструктура. В Національному музеї, звісно, проводиться останнім часом доволі багато ремонтів, проводяться якісь реставраційні роботи, приміщень, але, на жаль, це все є так званий ямковий ремонт. На жаль, немає модернізації самої інфраструктури. Останнім часом не було розроблено проєктних документацій на модернізацію приміщень. Ми маємо надзвичайно цінні приміщення, пам'ятки архітектури, які використовуються неповною мірою. Ми маємо підвальні приміщення, ми маємо страхові приміщення, які ми насправді можемо використовувати для фондових приміщень, для кабінетів, для нових виставкових площ. І, на жаль, коли зараз робляться ремонти в музеї, вони не робляться згідно із реорганізації інфраструктури. Тобто ми спочатку, насправді, мусимо зробити проекти реставрації приміщень, їх переобладнання, і тоді починати згідно цих проєктів ремонтні роботи, а не виконувати лише поточні ямкові ремонти. Ми мусимо адаптувати музей для потреб різних категорій відвідувачів. На сьогоднішній момент жоден із приміщень музею не є адаптований для людей з інвалідністю. Навіть дуже часто музеї, наші приміщення не є адаптовані і для звичайних людей. Тобто немає елементарного туалету, немає елементарних соціальних приміщень, в яких люди можуть провести час. І, звісно, ми мусимо почати ремонтно-реставраційні роботи на Драгоманово, тому що ми знаємо, що Драгоманово – це і колиска нашого музею. Наукова робота. Починаючи від 20-х років, Національний музей був насправді такою надзвичайно потужною науковою установою. Ми знаємо дослідження і Іларіона Свінцицького, Віри Свінцицької, ми знаємо дослідження Драгана. На початку, навіть під час радянського періоду, музей був визначною науковою інституцією. Ми знаємо дослідження про Труша, про Новаківського. В 90-х роках музей, коли він був під керівництвом Василя Отковича, це була потужна установа, яка займалася дослідженням українського іконопису. На жаль, за останніх кілька років ці потуги наукової інституції дещо применшились. Ми мусимо виходити на міжнародний рівень, ми мусимо виходити на міжнародну співпрацю, і я вважаю, що музей мусить стати центром дослідження українського іконопису. Фондова робота. Фондова робота в Національному музеї виглядає, як вона виглядала в 20-х роках, в 50-х роках, в 80-х роках і в 2010-х і 20-х роках вона виглядає так само. Це є неможливі тонни паперу, які складаються, які займають багато місця. І ми мусимо почати дуже активну співпрацю з IT-кластером, ми мусимо почати систему цифрового документообігу. Одним із найважливіших завдань, які ми бачимо перед собою, це створення департаменту діджиталізації. На сьогоднішній день жодна музеалія в музеї не є оцифрована, насправді, за міжнародними стандартами. На сьогоднішній день в музеї є півтора цифрового фотоапарата. Це є величезна проблема, адже, власне, ми мусимо бути відкритою установою, ми мусимо надавати наші колекції у вільний доступ. Я вважаю це стратегічним завданням. Нові концепції та модернізація постійних експозицій.
Частина експозицій постійних, які зараз є в Національному музеї, це експозиції, які були побудовані ще в кінці 90-х років. І вже тоді, на жаль, вони були морально застарілими. Тобто експозиції на проспекті Свободи, насправді, це експозиції, які потребують негайної модернізації, вони мусять відповідати сучасним вимогам. Створення відділу мистецтва 21-го століття. Сучасне мистецтво розвивається. Сучасне мистецтво – це не є лише малярство, це не є лише графіка, це не є лише скульптура і це не є лише декоративно-ужиткове мистецтво. Ми мусимо почати створювати нову колекцію нового мистецтва. Звісно, ми ще до кінця не знаємо, як ми маємо зберігати перформанси, інсталяції, нові медіа, але ми мусимо почати над цим працювати. Тому що, коли я собі почав аналізувати збірку українського мистецтва, власне, 20-го, 21-го століття, я зрозумів, що за останніх 30 років, на жаль, наша колекція не поповнилася важливими творами для історії українського мистецтва. Тобто наші фонди, вони поповнюються досить випадково. Ми мусимо активно і запровадити активний і цілеспрямований спосіб формування музейних колекцій. Ми мусимо самі формувати наші колекції. Ми мусимо самі вибирати то, що потрапляє в наші колекції, тому що дуже часто те, що ми отримуємо в подарунок, насправді є дуже сумнівного рівня, хоча, звісно, і велика частина творів, яка потрапляє в колекцію, є високомистецької якості. Акцент на фондові виставкові проєкти. В Національному музеї в рік відбувається приблизно 50 виставкових проєктів, з них 4-5 фондових. І, як правило, це є два такі мега-цікаві фондові проєкти. Але, на жаль, ці проєкти, в які вкладається дуже багато ресурсу людського, фінансового, емоційного, інтелектуального, вони тривають дуже короткий термін, вони тримають місяць-півтора. Це є проблема. На жаль, жоден із останніх проєктів не має каталогів, окрім проєкту «Сосенко». Так? Виставки не експонуються по Україні, вони не їздять, вони не їдуть до Києва, вони не їдуть до Харкова, вони не їдуть до інших міст. Це є проблема. І, що важливим, це активізація діяльності фондово-закупівельної комісії, а також науково-методичної та вченої ради. Тому що, на жаль, за останніх кілька років в музеї є дещо ручне управління, і ми з цим мусимо боротися. І, насправді, ми мусимо почати суспільний діалог про потребу побудови нових приміщень музею, депозитарію, а також про питання колаборації із іншими музеями. Тому що при колекції 178 тисяч одиниць ми маємо лише 1550 метрів квадратних фондових площ, які не відповідають жодним музейним стандартам. Звісно, на загал у Львові виглядає, що музей є потужна, велика інституція, але суспільство не розуміє, наскільки ми зараз потребуємо насправді нових фондових і експозиційних площ, тому що, як відомо, зараз є заекспоновано близько 1,5% наших фондів. Наступний вектор – це музей для громади. Зараз є певна відсутність комунікації і довіри між музеєм і між громадою. Ми мусимо провести аналітичні дослідження, що громада насправді вимагає від нас, чим ми громаді є цікавими, що ми можемо дати громаді. А, власне, це є освітні програми, це є комфортне середовище, це є інклюзивний простір і це є розвиток бібліотеки, яка є однією із найцікавіших мистецьких бібліотек нашого міста. І я вважаю, що бібліотека має бути відкрита для громадян нашого міста і для гостей. Ми мусимо підсилити комунікацію з містом, тому що, на жаль, зараз комунікація музею і міської влади є на дуже низькому рівні. І ми мусимо почати активну співпрацю з міськими інституціями культури, з такими як Український католицький університет, як Інститут стратегії культури. Тому що зараз ці інституції, вони насправді мають дуже хороші і дуже такі класні темпи розвитку. І ми мусимо з ними активно співпрацювати. Музей для України. Чим музей може стати для України? Я вважаю, що, власне, діджиталізація збірок музею і розробка і впровадження фахової методології. Під час нашої каденції музейної ради це було одне з пріоритетних питань, власне, діджиталізація музейних збірок. Ми цим питанням багато займались і надали багато рекомендацій до міністерства, і, власне, в цьому напрямку ми маємо доволі великий і добрий багаж, і
наш музей може стати однією із тих платформ, яка допоможе Україні діджиталізувати свої збірки. Власне, дуже важливою є взаємовигідна комунікація з інституціями культури. Ми мусимо створювати наші спільні проекти, ми мусимо колаборуватися. І реставраційний відділ музею, який є одним із найбільших реставраційних центрів в Україні серед музеїв, може стати тою платформою, який допоможе іншим музеям в Україні налагодити свою реставраційну роботу. Ми можемо допомагати, ми можемо створювати різноманітні майстер-класи, ми можемо створювати платформи обміну досвідом. Я вважаю, що, власне, для України наш реставраційний центр може дати доволі цікаві результати. Ким ми є на музейній мапі світу? І чи ми взагалі там присутні? На жаль, ні. Виставкові проекти, які відбуваються із наших колекцій, вони мандрують максимум до Польщі. Дуже зрідка десь до Італії або США, і це в форматі великих державних виставок. Тобто, насправді, на музейній мапі навіть Східної Європи ми не є представлені. Що нам для цього потрібно зробити? Ми мусимо посилити співпрацю з важливими галузевими інституціями. Це для вас може бути такою смішною новиною, але Національний музей у Львові на сьогоднішній день не є асоційованим членом ІКОМУ. Це, по-моєму, є великою проблемою інституції. Ми мусимо розпочати співпрацю та підписати меморандуми. Музей мусить стати амбасадором української культури в світі. Власне, наші збірки, наші колекції, наш досвід може допомогти нам промувати українську культуру в світі. І, власне, ми мусимо підтримувати публікації в провідних культурних медіа Європи. І, знову ж таки, якщо ми будемо говорити про Національний музей у Львові і про туриста, який приїжджає з Європи, на жаль, ми знаходимося поза туристичними мапами міста Львова. Тому що про наш музей за кордоном практично не знають. І туристичні гіди не хочуть вести відвідувача в нас музей. Тобто це є стандартний набір картинна галерея, це є Палац Потоцьких, а Національний музей, на жаль, знаходиться поза шляхами туристичними. І окремий вектор – це є комунікація і промоція. Ми мусимо напрацювати окрему стратегію, створити департамент промоції та комунікації і підсилити активності музею в всіх соціальних мережах. Так, музей зараз є присутній і в Фейсбуку, і в Інстаграмі, і в Ютубі, має веб-сайт, але якщо ви попробуєте зараз пошукати сайт музею, вам на це прийдеться витратити близько 10 хвилин. Так само активності в Ютубі є мінімальними, це буквально 2-3 ролики, які були виставлені буквально за останні півтора місяця. Першочергові завдання, які я бачу перед собою на 2021 рік, це є фаховий зовнішній аудит та аналіз всіх ділянок роботи для того, щоб відновити довіру в суспільстві. Тому що різноманітні ситуації із крадіжками, із недоволі прозорими ремонтними роботами частково забрали кредит довіри від установи, і ми мусимо відновити кредит довіри. Ми мусимо напрацювати довгострокову стратегію розвитку, тому що ми мусимо знати, яким ми хочемо бачити музей за 20 років, за 50 років, яким ми залишимо цей музей для майбутніх поколінь. Тому що, на жаль, на сьогодні стратегії музею немає. І навіть питань про написання стратегії не ведуться. Тобто є статут музею, за яким працює інституція. Але нам треба зрозуміти, ким ми будемо за 50 років, до чого ми йдемо. І, звісно, виконання всіх офіційних взятих зобов'язань інституції на цей рік – це також є дуже важливим завданням, тому що ми мусимо дотримуватися певних стандартів інституції. Моя особиста історія з музеєм почалася в той час, коли формується найрідніше і то, що запам'ятовується назавжди, в дитинстві. Мої такі перші свідомі спогади про музей – це десь 89-й рік, коли ми з татом прийшли на виставку Гуцульської ікони, де куратором була Віра Іларіонівна Свінцицька. Це була виставка на Драгоманова. І вже відтоді музей став такою дуже важливою складовою мого життя. Батьки зі мною ходили щосуботи або неділя, ми ходили або на Драгоманова, або в музей Кульчицького чи Новаківського, чи в музей Труша. І насправді вже тоді з дитинства цей музей всередині для мене став чимось таким, по-перше, дуже рідним, а по-друге, таким чимось возвишеним.
Я навіть пам'ятаю жіночки-доглядачки, які тоді працювали в 80-х роках. Це були ці залишки цієї довоєнної інтелігенції, які розказували і про Новаківського, і Труша, і це було надзвичайно цікаво. Пізніше, під час навчання в коледжі, в академії, я дуже часто бував в музеї, я дуже часто копіював твори мистецтва, я там відточував свою професійну майстерність. І коли я по закінченню академії потрапив в Національний музей, хоча я, в принципі, і не думав, що я пов'яжу своє життя з музейництвом, я так якби побачив музей зсередини. Я зрозумів, які є проблеми, які є виклики перед інституцією. І зараз, оглядаючись назад, я дуже тішуся, що дуже багато тих ініціатив, тих таких потуг перших, які ми з командою заклали, вони існують до сьогоднішнього дня. Вони не дають інституції йти назад, тому що ми почали працювати з людьми із інвалідністю вперше. Ми запровадили перший музейний дизайн у Львові, тому що до того дизайну не було. То ми включили такі дуже-дуже важливі різні напрямки музейної роботи. І коли я недавно для себе вишуковував ту формулу моїх стосунків з музеєм, як ми співіснуємо, мені прийшли до голови слова Шевченка, які звучать так: ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Я надію, що ця дорога буде тривати і надалі. Дякую за увагу. Так, дякую. Півгодини запитань і відповідей. Прошу, хто перший? Цікаві тут розкладені всі напрямки ваших сподівань. От ви ж працювали під керівництвом нинішнім, будемо так говорити, 10 років стажу. От ви свої оці бачення намагалися запровадити, намагалися ініціювати. Що з того вийшло і як на це реагувало керівництво? Так, звісно. Досить довгий період ми так би працювали в унісон. Нам вдавалося впровадити, насправді, ті речі, які я вже назвав, це і дуже важливі речі, які ми впровадили в діяльність музею. Це є так би осучаснення експозицій, це є осучаснення виставкових проєктів, це є осучаснення навчальних програм, тому що ми ввели нові методи майстер-класів, яких, наприклад, до того ніколи не було. Так? Ми ввели нові ігри в навчальні процеси Національного музею. Але в певний момент я зрозумів, що в нас є певні світоглядні розбіжності з керівництвом. І я зрозумів, що в цей момент я не маю просто права працювати в цій ситуації, яка склалася. Перше, це був час, я післямайданний, так, і були зовсім нові сподівання, були нові виклики, так, а вони певною мірою применшувались, вони не враховувались до уваги, тому що насправді запит в інституції всередині був дуже високим, і не завжди ми діставали ці відповіді на ці запити, які ми ставили перед керівництвом. Пане Остапе, питання команди музею, тобто це 170 більше, я так розумію, так, працівників. Я розумію, що у вас є коло людей, на яких ви можете спиратися, бо ви кажете, ми це очевидно готувалося в якійсь команді. Як ви бачите взагалі реорганізацію? Тому що я не в пане Вигоря, ні у вас, ми не побачили от ті зміни, про що Юлія Олександрівна питала. Ніхто не говорить про збільшення штату. Угу. Величезна колекція. Угу.
менше 200 співробітників, я взагалі собі не уявляю, як це реально. Тобто, як ви це бачите? Мені здається, що для самого початку ми мусимо провести дослідження ядра компетенції наших працівників. Тому що насправді колектив є доволі великий. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, колектив реставраторів, це один з найбільших колективів. Тобто, тут проблем немає. Але я бачу велику проблему з фондовиками, тому що коли ми говоримо про фондовиків, коли на один фонд є одна-дві людини, які відповідають за фонд, наприклад, який налічує 70-80 тисяч одиниць збереження, це наразі насправді є замала кількість працівників. Знову ж таки, тут виникає питання так званих приблизних штатних розкладів. Чи ми можемо зараз собі дозволити змінити структуру? Тому що ми мусимо створити нові департаменти. Звісно, першочергові, як я говорив, це відділ діджиталізації, це є дуже потрібно, відділ промоції, це є дуже потрібно, це є першочерговими завданнями. Чи ми зразу зможемо збільшити кількість працівників? Звісно, зразу не можемо, тому що ми маємо так звані штатні розписи. І ми мусимо наразі виходити з ситуації, в якій ми існуємо. Але ми мусимо почати працювати, власне, над створенням команди. Не колективу співробітників, а ми мусимо насправді відновити оцю внутрішню довіру в колективі. І знову ж таки, мені здається, що якщо ми будемо мати оцю стратегію, ми тоді зможемо більш якісно працювати і відповідати на запитання, які ставляться перед нами. Звісно, що хотілося б збільшити колектив, але ми розуміємо, що зараз там найближчих півроку це буде важко зробити. Але нам треба насправді от посилити. І знову ж таки, мені здається, що в цьому всьому дуже важливим є дати так звані людям крила, дати людям можливість працювати і давати людям більше відповідальності. І навчитися говорити людям дякую. І це є найбільшим, напевно, завданням на сьогоднішній день. У мене питання, наскільки перший доповідач пан Кожан казав, що є проблема постійно з фінансуванням. Як ти бачиш це фінансування взагалі музею, як такого, які б залучити можна було кошти, на ту ж саму інклюзію це теж потрібно, залучення великих коштів. Тобто, який розвиток, власне, бо все це потребує насправді грошей, щоб платити цим самим працівникам, це все, можливо, детально хотілося б почути. Зараз є доволі велика можливість залучення коштів. Але мені здається, що ми не можемо постійно говорити виключно про залучення коштів. Ми мусимо також почати говорити про заробляння коштів. Ми мусимо створювати конкурентно спроможний продукт, який буде принаймні частково пробувати заробити на себе. До сьогоднішнього дня в музеї немає крамнички. До сьогоднішнього дня жоден із музейних проєктів виставкових не мав сувенірної продукції. Немає каталогів. Ми можемо надавати різноманітні послуги. Ми можемо, тобто, ті самі реставраційні послуги, ті самі послуги по наданню експертизи. Так? Тобто це все коштує. Ми мусимо створювати певний контент, яким ми будемо заробляти гроші. Але з іншої сторони, так, ми розуміємо, що інфраструктурні проекти, вони потребують величезного залучення коштів. І тут, звісно, або без державних коштів, або без залучення коштів великих міжнародних фондів ми не справимось. Але можливості є, і, власне, для цього ми мусимо створити департамент менеджменту, який буде займатися пошуком цих коштів. Але в першу чергу я хочу сказати, що дуже важливим є навчитися самим частково заробляти гроші. Вітаю, шановний пане Остапе. Ми вас знаємо, я особисто так само надзвичайно активно соціально. Особистість, ви з колегами створили цілий ряд дуже цікавих проєктів в Національному музеї і поза музеєм, і ви суспільний, культурний, активний діяч, очолюєте громадську організацію Асоціації музеїв та галерей, дуже важлива інституція з 2014 року, правда, і член музейної ради, і громадського організатора управління культури, і дуже приємно бачити, що ви розпочали
діяльність в мистецькій освіті, ви викладаєте в Українському католицькому університеті. Дозвольте два делікатних запитання, які стосуються, скажіть, будь ласка, бо останні роки Львівська академія мистецтв одна з трьох найбільших мистецьких академій України. Ми налагодили дуже тісну співпрацю, як ви знаєте. У нас проводяться систематичні проекти академії, різних відділів. У співпраці з міськими інституціями культури, я, може, неуважний, я не почув навіть згадування про Львівську академію мистецтв, одної з найбільших європейських академій. І як ви бачите співпрацю з академією мистецтв і щодо створення відділу мистецтва, десь першу стоїть мене як художника, то дуже цікавий, яким конкретним чином ви бачили ваш вплив на формування сучасної колекції? Дякую. Дякую за запитання. Так. Звісно, Національною академією, знову ж таки, я є випускником Львівської національної академії мистецтв, кафедра монументального малярства, але також я закінчив курс і на кафедрі історії теорії мистецтв. Тобто моя співпраця була дуже часто, поки я працював в музеї, це є в організації виставок. Це і були виставки присвячені форуму шкла, це були виставки присвячені власне, експозиції різноманітних кафедр. Тобто за свій час роботи, насправді, я дуже багато попрацював з Львівською академією. Так, але зараз ви член цієї асоціації музею, в академії є музей, так. Є галерея. Угу. Який вклад цієї громадської організації, наприклад, за останніх 5 років? Якщо говорити, можливо, про співпрацю з академією, то цієї співпраці насправді не було. Але була велика співпраця з львівськими музеями. Тобто це були ряд лекцій, це були ряд виставкових проєктів, це такі потужні проєкти, наприклад, як «Своє чуже», який відбувся в етнографічному музеї, це є ряд проєктів, власне, повернення мистецьких пам'яток, які відбувалися, наприклад, в Дзидзі або в галереї «Іконарт». І це є також ряд видавничих проєктів. Один із останніх проєктів – це Асоціації музеїв та галерей. Це є проєкт Євген Лисик «Графіка малярства». Тобто це такий дуже потужний видавничий проєкт, який побачив світ, власне, кілька місяців тому. І про колекцію сучасного мистецтва. Мені здається, що ми мусимо почати цей діалог про створення колекції сучасного мистецтва, тому що мистецтво розвивається, мистецтво не стоїть. І, власне, що я хотів сказати, що появляються нові форми мистецтва, так, в яких ми ще не маємо досвіду їх музеїфікації. Власне, ми мусимо про це почати говорити. Мені здається, що для створення колекції мистецтва 21 століття була би дуже важлива роль куратора, якого ми мусимо запросити для формування цієї колекції. Тобто це мусить бути людина, яка насправді розбирається в сучасному мистецтві 21 століття. І, знову ж таки, колектив мусить на це мати дуже активний вплив. Тому що, як вже було зазначено, ми маємо збірку, насправді, мистецтва 20-го століття, дуже хорошу. І, знову ж таки, зараз є певна проблема, так? Тому що, коли навіть 10 років тому ми старалися залучати таке десь досить нестандартне мистецтво, так? Коли в нас починалися розмови про виставку «Ягоди» того самого або Сагайдаковського, які прогриміли на всю Україну зараз в Києві, на жаль чи на щастя, так? Коли ці пропозиції звучали від нас, то ми почули, це не є рівень національного музею. Так? Мистецтво йде вперед, мистецтво є різним, мистецтво ставить різні виклики і різні запитання, і ми мусимо реагувати на різноманітне мистецтво, а не лише на то мистецтво, яке вже є якби затверджене іншими інституціями. Знаєте, я сама керую державною установою і знаю, що однією з найбільших проблем – це питання штатів, про сьогодні, про що вже неодноразово говорили. Можуть бути дуже амбітні плани, можуть бути правильні плани.
коли ми не маємо людей, це також моя проблема. Дуже важко зрушити щось з місця. Ви самі сказали, що зараз статус-кво музею такий, що ви не можете вплинути на збільшення штатів. І разом з тим ви ставите дуже такі амбітні перед собою плани. А як ви збираєтеся це все робити? От подивіться, перше, що я відкрила, це відновлення реноме наукової інституції. З тими штатами, які ви маєте, з науковими працівниками, як ви думаєте це робити? Міняти людей, набирати нових людей. Ви не маєте можливості збільшити, розумієте? І чому відновлення реноме? Ну, як на мене, я глибоко не занурена в наукову роботу. Мене як науковця це цікавить. Так, але мені здається, що статус дуже непоганий. І це реноме наукової інституції є дуже солідне. Що ви збираєтеся тут міняти? І ще одне. Скажіть, будь ласка, я прочитала, що ви закінчили аспірантуру, так? Так. Ви в докторантурі плануєте, ви захищені? Ні, я ще не захищений, але десь на наступний рік планую захист. Так, прошу. Власне, щодо наукової роботи. На жаль, акцентом в науковій роботі останнім часом це є науково-фондова робота. Це є опрацювання фондів, це є написання фондових карток. І тобто зараз так якби вся увага приділяється на то. Насправді штат є дуже хороший, тому що в нас є дуже потужний насправді колектив науковців. Це є і відділ. Це є і відділ іконопису, це є відділ рукописів стародруків, це є відділ українського мистецтва 20-го століття. Ми всі знаємо там останні досягнення, це є проект Іван Труш, це є проект Модест Сосенко. Тобто це насправді є знакові проєкти для української культури, без перебільшення. Але, наприклад, оця виключно фондова робота, яка... фондово-наукова робота, яка може виконуватися працівниками нижчої ланки, і дуже якісно, тому що написання карток – це не є якесь складне запитання, так? А цим займаються науковці найвищого рівня. Тобто мені здається, що науковці оцього високого рівня, вони мають займатися виключно своєю науковою роботою, вони мусять опрацьовувати науково наші колекції, вони мусять проводити аналітичну роботу. І, власне, мені здається, що це є дуже... Власне, в цьому полягає зміна, так? І мусять виходити на міжнародний рівень. Дуже мало наших працівників приймають участь в міжнародних конференціях. Дуже мало їздять за кордон. Можливо, дуже мало є, ну, тобто, захоплено оцих дотичних тем нашого міжкордоння. Тому що Львів, так, це є місто полікультурне, де ми мусимо займатися, власне, полікультурністю в мистецтві і в історії культури. І ще одне, що було завданням, яким я вважаю важливим для інституції, це працювати над пошуком нових кадрів і, можливо, над вихованням нових кадрів. І, власне, тут би була дуже важлива співпраця з Львівською національною академією мистецтв і з кафедрою історії і теорії мистецтв, коли б ми співпрацювали над тим, що ми би там... по суті, виховували для себе працівників, тобто основні аспекти їхнього навчання були би спрямовані на ці завдання, які потребує наша інституція. І це так само є дуже важливим завданням. Я вибачаюсь, і було друге питання? Не буду. Ага. Добре, дякую. Дякую. Я трошки знайомий з питанням цифровізації, бо я є головою наглядової ради нашої національної бібліотеки. Стефане, коли це питання одне. Ну і знаю, які кошти необхідні для закупки технічних засобів сучасно, а у музеї це ще повинні бути ще прецизійніші технічні засоби і так далі. І от у вас дуже прекрасна програма, дійсно багато питань дуже важливих, які ви пропонуєте, але все опирається в фінанси, все опирається, тому от ви сказали, що дуже мало там за кордон їздять. Я думаю, наші науковці,
це дуже потужні люди, дуже талановиті. Вони би, знаєте, прекрасно півроку сиділи на заходах в інших країнах і брали участь в наукових таких дослідженнях. І це. От. Тільки щоб був фонд для таких речей. А що буде, якщо ви через рік, бо програма є річна, і, да? От через рік ваша, ви не виконаєте програму, річну навіть. Як ви до цього будете відноситися? От, самокритично. Ви скажете, все, аус, я йду, бо я не виконаю, знаєш, п'ятирічну програму. Дякую за запитання. Там пошуки новітніх джерел, от, як їх ви бачите. Угу. Так, бо тут люди, які цими проблемами живуть, розумієте, кожен день. Так, дякую за запитання. Власне, щодо департаменту діджиталізації, що було першим питанням, в нас вже є певні напрацювання з IT-кластером Львова, в нас є напрацювання з такою дуже потужною фірмою SoftServe, яка, в принципі, навіть готова взятися за написання програми для каталогізації музею, тобто були попередні перемовини. І, в принципі, також за попередніми перемовинами вони готові взяти на себе створення цифрової лабораторії. Тому що для цифрової лабораторії, звісно, це потрібні і сучасні фотоапарати, і сучасні сканери. Тобто це не є звичайна техніка, мельничка, яку ми можемо купити на звичайному магазині. Що цікаво, що в нас так само було доволі багато консультацій із нашими колегами із-за кордону, зокрема з колегами із Польщі, які займаються, це фірми, які займаються оцифровуванням польських збірок, які приїжджали до нас і з якими ми проводили насправді дуже ґрунтовні, цікаві, змістовні розмови, і вони також готові посприяти в створенні цифрової лабораторії, тобто вони також готові сприяти нам в цьому запитанні, ділитися і досвідом, ділитися і програмами, і також допомога пошуку грантів для закупівлі обладнання, яке є дуже важливим. І що найважливіше, можливо, я забув сказати, що в Національному музеї на сьогоднішній день є один із надзвичайно проблематичних фондів, це є фонд негативів, який просто нищиться вже останніх 10 років. Тобто ми піднімаємо це питання, що, тому що це є негативи, зроблені сріблом. І ми знаємо, що етапи розпаду срібла, вони є в геометричній прогресії. Ми вже 10 років просимо відцифрувати цей фонд, і наразі це питання стоїть на місці. І ми бачимо також, це, власне, першочерговим завданням роботи із фондом Негатеки. Дякую. У мене ще питання. Ви колекціонер? Це є... Справа в тому, що тут розглядається питання конфлікту інтересів, розумієте? Загалом критично дивляться. Так, я розумію. І я поясню це запитання. Так, у мене є збірка гуцульської народної ікони на шклі кінця 19-го, початку 20-го століття. Це є етнографічна збірка, насправді, як ми знаємо. Так. Насправді це є збірка етнографічна, яка, по суті, це не є конфлікт інтересу з Національним музеєм, тому що Національний музей, по-перше, не є етнографічним музеєм. Але друге питання, це є насправді мій, я вважаю, громадянським обов'язком. Тому що ми знаємо, що за останніх 30 років фондово-закупівельні комісії в музеях не працюють. І я вважаю, насправді, заслугою, що вдалося врятувати, систематизувати і удоступнити певний пласт української культури. І знову ж таки, я так само розглядаю варіанти передачі цієї колекції в майбутньому. Але, знову ж таки, тут виникає багато запитань, бо ми маємо, наприклад, колекцію Івана Гречка, яка була передана до Католицького університету, і, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що ця формула не найкраще працює, тобто ми мусимо напрацювати формулу, тобто так, збірка народного мистецтва цікава в мене є. Але це є виключно етнографічна збірка. Дякую за увагу.
Шановні колеги, отже, ми виконали другий пункт, заслухали публічні презентації, дали питання, заслухали відповіді. Зараз переходимо до голосування. Попередньо обговорив ситуацію. Дійсно, маємо два кандидати достойні з відповідними такими програмами, серйозними програмами. Ясно, якщо вони будуть виконані, то дійсно музей ще вийде на один щабель. Це дуже, дуже поважно. Ну, це цікаво. Дійсно, оба кандидати є серйозними. І, ну, хтось ще може там якісь характеристики дати, пропозиції, ще щось перед голосуванням. Бо це питання вже тягнеться більше року, рік і 3 місяці. Я думаю, кожен з членів комісії вже має свою візію на щодо кандидатів і так далі. Хтось, прошу. Я поділюсь враженнями. Ну, дійсно, якщо спаяти дві програми, то це вийшла доволі серйозна історія. Тому що дійсно музей періодично може змінювати свою візію, змінювати свої стратегічні плани. Ми розуміємо, що світ не стоїть на місці, і раз в 3 роки можна робити таку переінвентаризацію і знову перезагружати систему. Як мені здається, що, знову ж таки, виходячи з мого досвіду, я з одного боку молодий директор, і з іншого вже певний шлях пройшла, і який є і в одній програмі, і в іншій програмі. І, на мою думку, звісно, крім стратегії розвитку, має бути покроковий чіткий план. І ми маємо розуміти, що, ну, ми багато говорили і чули про проєктно-кошторисні документації, про створення проєкту, передпроєкт, проєкти, тобто багато всіх цих кроків. Ми маємо розуміти, що кожен, звісно, коли це вибудовано в стратегічному плані, всі ці кроки, коли чітко зрозуміло, що, наприклад, даний корпус стає на реставрацію, на яку реставрацію? Чи корпус має виїхати і повністю буде зроблена реновація? Це один шлях. Чи, наприклад, не виїжджає, залишається, і тоді поетапні є різні шляхи, кроки. І як тоді ці кроки, і перший, і другий, будуть впливати на саму стратегію розвитку музею? Це дуже важливо. Якісь речі мають бути відкладені на другий план, на потім. Тобто, дійсно, є першочергові питання. Знову ж таки, я погоджуюсь з тим, що приходиться робити якийсь ямковий ремонт. Знову ж таки, виходячи із тих питань, які є, із умов, в яких ми живемо. І навіть зміна законодавства, да, і ProZorro, яке було введено, як воно повністю нас змінило. І те, що сама проєктна документація без експертизи, і навіть з експертизою вона дійсно тільки 3 роки. І як і це знову ж таки впливи. Тому тут дійсно дуже складно, і дійсно варто в одну програму додати більш чітких, скомпонувати, да, і тоді воно піде. З свого боку також скажу, що питання, наприклад, приймати співробітників на конкурсній основі. Я пробувала різні варіанти, і як один, так і другий має свої недоліки, і ти можеш помилитися і в першому варіанті, коли сам береш на роботу, і може комісія помилитися в тому варіанті, коли... Але знову ж таки, багато людей набирається, дуже гарних, якісних і працюють. Ось. Тому, дійсно, це, на мою думку, питання дуже складне. І з одного боку є досвід,
З іншого боку, є жага, є бажання до, там, до змін, які можуть врешті привести до дійсно гарного результату. Але це, в принципі, ну, якби мої враження від всієї історії. Звісно, і запал дуже швидко може зникнути, коли ти пару разів зіткнешся з реальністю і прозоро тебе просто знищить. Ой, ой, тільки не про пожежників, господи. Абсолютно, абсолютно однакова історія. Тому... Ви маєте абсолютно рацію, що це програма одна і конкретна, яка виходить з дуже жорстких, конкретних теперішніх реалій. Але так само відчувається, що багато нароблено, і є еволюція, і є двигуни цієї еволюції, розвитку. От. І це викликає довір'я. Зрозуміло, можна пояснити, що пана Ігора – це конкретика, оскільки він в цих проблемах вже десятки років. Так, а у пана Остапа, у нього ентузіазм, у нього багато, багато дійсно ідей. От. Але конкретики менше, тому що кожна проблема вимагає, яку він вказав, вимагає дуже серйозних фінансів і серйозних спеціалістів. Це дуже важливо, тому що, скажімо, діджиталізація, цифровізація, немає тих фінансів, такі організації культурні, які би проплачували тих спеціалістів, які там у фірмах отримують з самого початку $1000. Розумієте? Дуже трудно таких знайти для такої роботи, для культурних таких організацій. Отже, тут дві різних програми. Ну, я особисто, звичайно, як чоловік досвідчений вже в управлінні, схиляються більше до конкретики, до тої ідеї, що краще реально, але виконати, ніж поставити величезні програми і їх і не виконати. Прошу, прошу. Чому я задав це питання перше? Людина працювала. От, думки, ну, зрозуміло, в перші роки, мабуть, не було, але він бачив, і у молоді завжди виникають нові ідеї, все. Чи спробував ти реалізувати це там, коли був? Ну, відповідь така була, бачите, я ще навіть наводяся, ну, не конкретно, безумовно. Ну, ясно, що, можливо, не було сприйнято, не завжди нові ідеї. Але почувши і побачивши, це, знаєте, ну, на жаль, зараз і комп'ютер, і все, оця красива, романтична така картинка, дуже декларативно, розумієте? Воно всебічно так розказано, але ми бачимо ідеальний музей, як він бачить. Я тут ідеала не бачу, все одно не бачу. Бо, ну, дуже, ну, от, наприклад, команда музею, підвищення рівня компетентності працівників, що нового? Перехід на конкурсну основу, вона існує. Осучаснення адміністративної структури, про це ми все весь час говоримо і робимо. Додаткові джерела фінансування, оце мене, скажи конкретно, які, до кого будеш звертатися, як? Тобто це трошки декларативно. Якби воно було конкретизовано і пояснено, що не так робиться, а треба отак. Тут ми дійсно бачимо реальні речі і фантастичні проекти. За останні 2 роки до ковіду особливо. І та виставка «Труша», яку зібрали. Та, ну, що стосується мистецьких, і, мабуть, знайдені були важелі люди, які допомогли в цьому, а це значить авторитет
керівництво музею. Ну, принаймні, я зараз, при всій повазі, я вперше бачу Остапа цього Лозинського. От, ну, це добре, що є таке бажання, але конкретики, що це може бути реалізовано, я не відчув. Тим більше в таких от, ну, можливо, якби не було тої показухи, можливо б воно інакше трошки навіть сприйнялося. А так воно красиво, але от моя думка така. Слухай. Так, чую і знаю все з середини. Виставку «Труша» робив Зілінько, це є близький друг Остапа, і Остап йому допомагав. Всі відомі виставки, потужні, які залучили медіа і гроші, Національний музей, це був Остап Лозинський. Щоб ви просто знали. Остап Лозинський у Львові дико є людина, от я вам розкажу просто про Остапа. Це є людина, яка дуже цілеспрямована, яка, на яку рівняється маса людей, творчих, молодих, юних, він має дуже потужну команду. Він знає, звідки брати гроші. Він знає міжнародні зв'язки. У презентації пана Кожана, чому ви там не питаєтеся, звідки він бере гроші і де він бере гроші? Всі виставки, які промують взагалі повністю зараз Національний музей і все, що там відбувається, це є команда Остапа Лозинського. І ми це все всі у Львові знаємо. Остап має дуже круті знайомства в міжнародні. Все, що відбулося в міжнародному, і мені дуже сподобалося, що він сказав «ми команда». А в пана Кожана було «я зробив». І він не назвав виставку «Сосенка», яка прогреміла на цілу Україну, яка була дуже крутою і дуже потужною. І назвав виставку, до речі, «Труша» того ж самого, яку робив Остап Лозинський. Не назвав виставку «Ікони». Він не назвав виставку Гуцульського, там оці були гуцульські виставки музеї. І це все курував повністю Остап і залучав свої кошти. Він вигравав гранти, він вигравав купу речей. Це просто у Львові, можливо, справді в нас є проблема Львова з тою, що я зустрічаюся. Та? Що ми ще не вийшли на Київ, на цей рівень. Так? І це, власне, проблема є промоції цього всього. Скажу вам, як молода людина, та яка сама, не знаю, молода, не молода, 40 років, середня. От, коли чую ваше покоління, це не в образу навіть, хочу вам сказати. Зараз є мільйон сучасних можливостей залучення коштів, якщо ти маєш приміщення, якщо ти маєш ім'я, якщо ти хочеш щось робити. Зараз не існує в теперішній взагалі світі і в психології того, нема грошей, неможливо. Є комунікація, є бажання і є мрія. І Остап має конкретні просто речі, за які мені дуже прикро, тому що це є моє теж дитинство, як і Остапа. І Національний музей, і музей Драгоманова. Але вже практично 15 років, відколи Остап з Зілінком не почали робити там виставки, я туди не ходила. І мої друзі туди не ходили, в ці музеї. Тому що вони просто були, занепад був повний практично. І тому треба знати, що Остап зробив. Я не задала цього питання, хоча можна його закликати, щоб він, значить, так можна, щоб він сказав, до яких він був дотичний проєктів. І це є, власне, його команда. І ця команда є за нього. Це я просто вам говорю, щоб ви розуміли, що виставку «Труша» не робив пан Кожан особисто. Він дав, звичайно, є приміщення, але все решта це робив Остап і Зілінько. Величезний том «Труша» щодо цієї виставки. А хто видав по Сосенку відповідний том? Так, це яка команда? Це команда, це робив музей, музейні працівники. І я хочу сказати інше, бо ви так вже зачепили наше покоління. А ще річ не
Так от, я спеціально... Я спеціально... Пані... Друзі, почекайте, послухайте. Послухайте. Так, послухайте. Бо ви так виступили, щоб мене це здивувало. Я спеціально написав книжку «Вперше в Україні. Культурний імператив соціально-економічного розвитку. Цивілізаційний аспект». Де тут описані всі ці механізми, які ви кажете, от, як легко знайти гроші і так далі, і так далі. Що тут на Заході тільки чекають, що ви свиснули, от, і гроші прибіжать. Ні. Зовсім не так. От, я не знаю, чим ви займаєтеся тепер, яку ви маєте практику. Я спеціально написав «Екосистема мистецтва». От, книжка, от, «Наукові засади становлення та сучасні практики», де все це описано нашим поколінням. Нашим поколінням. А що до цього робилося? До 10 років? Є ж колосальна історія музею. Так що не треба, я трохи орієнтуюся в тому, як працює музей і які є команди. Тому ви не кажіть, що це все зробив, розумієте, пан Остап. Це дуже складно, ви нас сказали, дуже дуже. Дуже складно. Так, прошу. Я, чесно кажучи, як для мешканки Львова, це не перша моя комісія, в якій я беру участь, але, напевно, сама складна. Тому що Ігор Володимирович, напевно, на сьогоднішній момент, безперечно, один із самих досвідчених музейних керівників. В той же час я знаю, чим займається Остап Лозинський у Львові, тобто і який там є нетворк, яка мережа є тих зв'язків. Тобто це дійсно складний вибір. Що стосується декларативності, вони є в обох програмах. Тому що, якщо ми говоримо в п'ятирічній перспективі про побудову на місці вернісажа музейного комплексу, а маючи тільки дипломний проєкт політехніки, ми з вами всі чудово розуміємо, що ну, це просто взагалі навіть ще й не може бути про це мови. Тому що тільки у Львові пролунає, я вперше це почула зараз, що на місці вернісажа будуть будувати щось, там такий рейвер здіймається зі всіх боків, що... Ні, я вважаю, що там вернісажу не місце, але я не впевнена. Це ганьба, я з вами повністю погоджуюся, але ми зараз не про це говоримо. Ми говоримо про те, що і в тій програмі є моменти, які неможливо втілити в п'ятирічній перспективі, будучи ну, не, без всякого впливу можливостей адміністративних чи фінансових, тому що ми живемо в певних таких правових категоріях, які просто неможливі. І мені видається, знову ж таки погоджуюся з Юлією, що ми бачимо одну програму, яка спрямована на інфраструктуру, і майже виключно на інфраструктуру. І це неймовірно важливо для будь-якого музею. І другу програму, яка спрямована на програмний розвиток, на такий сутнісний, цінностний розвиток, що теж неймовірно важливо зараз особливо, тому що дійсно те, що підкреслив Остап Лозинський, дійсно існує проблема комунікації між Національним музеєм Шептицького з містом. Я не знаю, чому це сталося і на якому етапі це сталося, але він не сприймається міським музеєм. І у Львові та проблема існує. Тобто наш музей природничий, який взагалі в Академії наук знаходиться, сприймається більше міським музеєм чомусь. Тобто це все залежить від комунікації. Тому я думаю, що кожен може зробити свій вибір, очевидно, і, але це дійсно складно. Це дійсно непросто, напевно. Яке в нас голосування, нагадайте, будь ласка? Це відкрите чи закрите? Звичайно, більшість. Ми закрите, по-моєму. У мене чомусь теж було в пам'яті, що за першим протоколом було закрите голосування, а зараз прозвучало, що відкрите було. То треба... У нас ми голосували за закрите голосування. Це голосування, а я там побачила, що не голосування. Ну, абсолютно. Мається на увазі, кожен має тільки одну голову.
команда та й команда. Коли я мав честь працювати на посаді ректора, звіт ректора. Та звіт ректора – це робота всієї команди. Гранти в академії здобули, не ректор здобував. З колегами зорганізувалися один грант, другий, третій. Так само і тут. Менеджер і конкретна робота – це, власне, командна робота. Остатньо треба повертатися в музей, і музей на новій хвилі буде підніматися однозначно. Ні, під сьогоднішнього дня треба повертатися і поєднати з досвідом пара Я не знаю, доречно, це ще не доречно. Ну, я ж теж не відділений. Я знаю, що твориться в Львові, що твориться в Західному регіоні взагалі, відключаючи Закарпаття, Волинь і Івано-Франківщину. Ну, я вже покажу про це Бажанщину. У нас в академії існують два наукові регіони. Це слово таке, а не центри, західні і східні. І я, йдучи на збори, вивчив думку західного центру. Був ще давно двоє, ми говорили з головою і все. І те, що зроблено, просто переговорили, я все запам'ятаю. Навіть не можу підвігітою взяв Шептичко, навіть оті взяти останні експозиції, і головне, що це міжнародного рівня, група склад. Потім воно переросло навіть відкритий музей у цьому Ніньбо, це вільна економічна зона в Китаї. 17 видатних митців шкірів, які народилися тут, у Львові, при проведенні оцих міжнародних симпозіумів. На базі академії, великої, будемо так говорити, але це складно без складу, чесно. Але підтримка музею була теж, і по суті центр, що 3 роки працювали там, завдяки розумінню музею. Це одна з найвидатніших програм України, яка вийшла за межі. І жодна країна світу цього не запропонувала. І зараз це музей просто там кожен автор передав свій твір, але цей твір складається з серії творів. І вчився цей музей. Тому це найпередовніше, найостанніше. Крім того, створений музей західної і Центральної Європи, в двох містах там, поряд Ніньбо і все, теж починалося все тут. Тому, я думаю, справа, в принципі, йде. Ми інколи цього не помічаємо. І західних представників нашої академіки, які в західному центрі, висловилися саме так, за те, що поки що воно живе. Навіщо нам, що ми, які ми бачимо яскраві недоліки? Якщо вони є, якби вони були, і про них говорили, про якусь заскорозність і так далі, тоді інше справа. А це найпередовіше, що ми останніми роками бачили. Якби не ковід, то це взагалі тут зараз би поплила вже армія китайських студентів. Прекрасних фахівців вона є, той же ваш аспірант Гокай, наш і Суньке, і Боджан, і от зараз Лі Ханг закінчила, аспірантуру закінчує у вас ця Ліза, українське ім'я. Це теж робота разом з музеєм. Оце мене давно було задано питання, як ви бачите роботу з музеєм. Це ж робота з музеєм.
Тобто я висловлюю те, що мені сказали західні церкви. Я думаю, це доречно теж. Я додам ще таке, таке вже висновки. Якби не авторитет її виходження, то би Микола Павлович звідси не дав ради там, 50 картин на неї. Чи інші приватні колекціонери не віддали би трошів і так далі. Це авторитет директора. От я трохи розумію і ще задовго, як була зроблена експозиція ікони в новому приміщенні, ще навіть за десятиліття було. Це буде там добре. Можна я ще скажу? Прошу. Я під кінець хочу сказати. Ну що ж, вже повторю тут тезу. Обидві програми. Вона дуже практична, дуже пасіональна, як ми зробили тут купу. Але кого ми сьогодні не обрали, Степана Антоновичу, треба рекомендувати, і або одному, або другому, хто прийде, вирішити питання. Обидвом. Співпраця? Ні. Співпраця тут так. Звичайно, що так. Тому що я думаю, це синергія одного другого. І те, що там старше покоління, я цього до уваги не беру. Старше, не старше покоління, то то от синергія Бог. Але я одному і другому я би рекомендувала. Перше, ніж оперувати, такі моє питання, стратегія розвитку, треба вивчити, що таке стратегія. Тут прописана місія, візія, але мусить бути ще дуже одна важлива річ. Знаєте, я сама працювала на стратегії розвитку нашого інституту, ми проходили цілу серію вебінарів, семінарів, поки ми це все вивчили. Мусить бути прописані цілі. Цілі не може бути ані 10, ані 15, ані 100. Дуже конкретні цілі на конкретний період часу, де має до кожної цілі бути прописаний стратегічний план. Які реальні? Так, де можна просто прорахувати, що вийшло, а що не вийшло. Тому це тут така більше і в одному, і в другому така сказала теорія. Але тут це дуже серйозні речі. Стратегія розвитку. От Український католицький університет, на який тут сьогодні посилалися, він має політехніка, має стратегію розвитку. Я знаю, як це пишеться. Це треба до того готуватися і зрозуміти, що це таке. Тому що тут є просто бачення, тут неможливо візія і прописана місія. Ну, але хто ближче до вашого розуміння? Ну, зараз будемо голосувати. Ну, прошення. Ну, готові голосувати. А що робити? Ми прийшли. Хто за Остапа Лозинського? Прошу голосувати. Хто проти? Ми теж будемо проти, ми теж отримаємося. Хто отримався? Всі сили поєднувати, хто за мене голосував, хто не за мене, і тоді можна розвивати академію. І тому все. Академія. Вибор.
що з переможцем конкурсу можна нагородити. 5 голосів за, 2 утрималися за пана Остапа Возинського, 2 за, 5 утрималися. Так, дякую за участь. І наша комісія рекомендує вам якось на цьому етапі знайти спосіб дуже активної взаємодії і взаємної підтримки. Бо ми визначили позитивні сторони обох програм і бачимо, що якби була така співпраця в реалізації от програм і одного кандидата, і другого, це би дало результат і для музею, і для Львова в цілому. Так. Дякую. Дякую за комісію. Ви знаєте, мабуть, тут додати треба, що романтична вона, ну, ідеальна, яким він хоче бачити музею. Да. І єдине, що вона, на жаль, трошки нереальна на цей час. Тут є конкретика, і за щось уже музей зачепився і багато чого зробив. Я не буду повторюватись. Ми говоримо про ті програми, які були зроблені на міжнародному рівні, і «Гутне скло», і взагалі 17 країн від Америки до... Це і академія разом з музеєм, от, і з академією великою. Але мова в тому, що тут пролунало, що з цієї вашої програми, пане Остап, виділити 2-3 справи великих, які більш-менш реально і починати поступово реалізувати на сучасному рівні. І для цього можливо дійсно повернутися в музей, працювати на перспективу разом, бо ну, час іде. У вас 30 років різниця. Це прекрасна перспектива, ви розумієте? Це підготувати справді майбутнє. От. Ну, я думаю, приблизно так. Я тільки повідомив, що ми чекаємо чекаємо ми зібралися тут не по питанню пана Ігора і пана Остапа, ми зібралися по питанню нашого музею, нашої культури. Та й у нас питання нашої академії. Були ми перед ним у Тріхівської області. Займалися проблемами мистецької освіти музею. Важливі і дуже цікаві програми. І пан Ігор дуже багато робив свої акції. Ви просто фантастичні. Не для приємності вам кажу, я це знаю і через свого сина, і через це покоління. Як і в політиці, так і в наших справах треба поєднувати сили. Є якісь несходження, якісь різні думки. Все одно треба далі працювати разом. Якщо ви любите музей, якщо ви хочете, треба далі працювати. Справами, ділами. Це не просто, це завжди складніше. Направду, не хочу говорити учених слів, ми українці в доброму розумінні. Для нашої держави, в даному випадку для музею, ми повинні єднатися і працювати. І набувати досвіди. Я тільки можу подякувати і пану Ігору, і вам, що ви зголосилися на ті посади. Скажена робота, здогадуюсь, в музеї, напевно, теж. Менеджерська робота – це дуже тяжка робота. Але це робота для культури, і тим більше зараз так, як воно активно розвивається, я вірю, що наш музей буде розвиватися у поєднанні з всіма мистецькими інституціями і Львова, і знаю дуже тісні зв'язки і по Україні,
і нашої академії мистецтв, і Київської маса проєктів. Але дружімо і тільки на позитив працюємо. Тоді будемо всі разом рости. Дякую. Ну, роботу, в роботі бачити сутність, а не себе. Що культура є в грошах
ці культурно-наукові дослідження фірми і так далі доброчинні гроші виділяють 970 мільярдів в рік. Це тому 4 роки. 970 мільярдів гуляють. Ви можете собі уявити, яка це кухня, де працюють. І це гроші не, це просто доброчинні покинуті. Це майже трильйон доларів. І зрозуміло, що Сполучені Штати вимикають на такі концептуальне мистецтво, там інші види і далі. Це дуже потужний фінансовий фундамент. І коли, знаєте, десь Антарима і почав впливати на мистецтво, бо коли сучасне мистецтво стало по ціні майже як старі майстри, так, десятки мільйонів. До того це були десятки тисяч. І так надовго, там, в середині 70-х років, коли Арт Рима вступив вже в силу, і механізм бренду війшов в мистецтво, і як тільки бренд війшов, то змінили зразу ціни і швидко, Ворхол, це 70 мільйонів доларів, і так далі. Тобто Арт Рима почав одразу свою механізму сучасну. Мистецтво отримало колосальний імпульс розвитку. Так що зараз зміни дійсно величезні. Ну і дав великий поштовх цифровізації. Дивиться Парижі, музеї, скільки там кілька мільйон вже оцифровано. Проте практично ці всі речі оцифровані, мільйони вуглі оцифровані. І так зараз всі європейські музеї. І це для науки дуже важливо, бо як кажеш, якусь монографію чи ще щось, має доступ до фактично до всього мистецького це ніяких обмежень, це чудеса. Може, папір і принесли на нього? Ну, але справді, модернізація потрібна скрізь. Нові ідеї повинні реалізовуватися. І просто мистецьке життя повинно ставати насиченіше. Колесо історії має крутитися швидше. Я ще хочу сказати, я не хотіла вас одразу поповіку, щоб ви розуміли. Я просто пояснюю вам свою позицію. Хотілося, щоб нарешті горіли очі. От горіло бажання і горіли очі. Відповідно, ми можемо запалювати колектив, ми можемо йти далі. Те, чого я не побачила в презентації пана Ігора, а те, що я побачила в презентації Руслана. Я вам про це говорю, а не про вікову, щоб ви зрозуміли фізично, як ви кажете, проблеми. Щоб ми всі працюємо з молоді. Та я знаю, але я вам це вважаю. Може горіти очі. Починаючи від проєктів моїх студентів в Національному музеї. Так, я просто, щоб ви не зрозуміли, що я там якось справді дати можливість і все. Для всіх працює вистачить. Поки що ми не даємо можливості, на жаль. Дуже прикро. Ні, ще одне я перепрошую. Ви задавали питання, яке я вам не відповів. Так. Бо я вийшов, я свій, кажу, ну їх багато було, так. І одне питання. Так, багато. Те, що до одного музею, до якого діти ходять, школярі ходять, то до Національного музею Львові. І виходять звідси задоволені
і по екскурсіях, по майстер-класах, і в різних локаціях. Що на Драгоманова, що на проспекті Свободи, що в музеї Івана Труша. Бо ми, власне, для ми цього не чуємо, так? Це є, що це є. Воно руками, працює, і при тому активно працює. І найбільший контент наших відвідувачів – це якраз школа і молодь, яку робимо ми завжди наголос. Бо навчивши дітей відвідувати музей, я завжди кажу, дитина з садочка прийшла до музею, так, привели її. Вона прийшла додому і розповіла мамі, татові, що вона побачила. А в неділю кажуть, пішли, я вам покажу, що я, що так є цікаво, хочу, щоб і ви побачили. От як ми навчимо дітей ходити, от тоді буде це нормальне відвідування царства. Відчуття культури. Так? Так? А це через рахунок різних речей, які ми проводимо, це то це йде зацікавлення. І в нас через літо, і от зараз це вже червень місяць до кінця, і через ціле літо працює фактично літня школа завжди з дітьми. І в різних локаціях. І це ми започаткувалося, кажу, кінець 80-х, початок 90-х років. Знову ж таки, без підтримки держави, без будь-якого додаткового фінансування. Прийдіть, покажу. Прийдіть. Є і конфузії, все тут там є так само відповідна інформація йде, що робиться і що буде проводитися, які заняття часу. Воно є. Там 11 присутніх. Кожна локація має художній меморіальний музей, плюс тематичний, Ідея. Та так я знаю, звісно. Доктор мистецтва, художник. Це мрія художнику, щоб через творчі проекти бути старі доктора мистецтва. Це класно. Але академія мистецтва ще більше. Кафедра сакрального мистецтва. У них там. Я знаю. Але недобірчиво робить. Власне, і проблематично. Є такі ж функції. Ну, так. Звісно. Зашкалює набір. Один, третій. Кожна камера носить промоції, школи, всюди йти. Це звісно, так. Соцмережі, все нормально. Деякі, я не називаю того, як ті. Вони зробили свій класно, ми такі чудові, дякую народні. Ви до нас не набрали. Ви знаєте, перший час. Це ні ректор, ніхто не зробить. Хто би там не був.
Ні, ну це мусить бути рейтинг кафедри в першу чергу, якщо рейтинг високий, все. Ні, ну так, останні, тобто за останні роки академія дуже піднялася, насправді. Ні, ну звісно, так. Ні, ну, але так, якщо час... А ти можеш дзвонити? В академії державна фінансова сім професія. Це ваша академія, почали Ну, бачите, наприклад, карантин оголив. Коли керівник сам не зробить, хто не був читати, де вони є вже пару постав, так само на нашій академії, тут вони всі включатися. Коли 5 років тому в мене може задати, я шкодую. То якби люди не помогли, і по мене, і по тому, то щось здалося. Я щось не вдалося. Казав міською, я себе ректора не вчив. Але ж класний був. І художник, і... Я зараз перезвоню. Всі потенціали, які приєднатися і рухатися. Ти... Ну, якщо я ж керівником, тому ти повинен всі об'єднати. За мене там десь третина чи більше найбула проти. І там посередні це і керівники, і заступники працюють на академії, дане на музеї, наче треба. І багато моїх поколінь краще працювали, ніж кишмаритися. Ну, файні хлопці, все, файні каву п'є, це гарні ідеї, але на той момент треба щось робити реально. Я вже не кажу, наказує ректора.